ссори з подпункою, те вже краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Не дивляться крізь ящик по ящику, краще видно. Але якщо я буду виступити на фронті, в мене те болить, бою в інтернеті, знаєш? Якщо не буде ядерний бунт, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбудити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, щоб усі я. Вони можуть розбудити щастя, вони можуть розстріляти мрію. Щоб усі